с украинской стороны было подготовлено окно. Обратите внимание на изменения в программе Первого канала. Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Любые беды и напасти всегда сплочали нашу страну. 22:03:24. 19,5 годин. Протягом цього часу можна зробити чимало. До прикладу, влаштувати найбільший за останні 20 років на Росії теракт. Отримати співчуття від терористичного угруповання «Хамас». А кільком таджикам на білому Рено, яке перебуває у всефедеральному розшуку, абсолютно безперешкодно проїхатися по максимально мілітаризованій країні 400 кілометрів, де режимних псів натикано на квадратний метр більше, ніж густота населення Токіо. І за ці ж 19,5 годин можна підготувати промову на цілих 5,5 хвилин, в якій розповідати народцю про унікальне окно. Вони пытались скрыться і двигались в сторону України, де, по предварительним даним, для них з української сторони було підготовлено окно для переходу державної границі. Підготовлено окно. Практично протягом усієї доби після вчиненого теракту у Крокус Сіті Холл представники пропагандистського цеху силовий блок намагалися віднайти у теракті український слід. І до цієї сюжетної лінії ще повернемося. А от Путін мовчав. Що логічно, бо без підготовлених листочків може лише анекдоти травити і переповідати історію створення інших країн. Бельгія, ви, мабуть, знаєте об этом, в значительній степені появилась на карті міра, в значительній степені благодаря Росії. Для початку РІА Новості пообіцяли, що він все ж вилізе із бункера найближчим часом. А згодом послання на трансляцію і звернення на YouTube назвали технічною помилкою. Ну окей, ошибка. Із п'ятниці вечора, якщо повірити повідомленням із Кремля, Путін встиг перекинутися слівцем про теракти із президентом Узбекистану Лукашенком, послухати звіт від підмосковського губернатора Воробйова та міністра охорони здоров'я Мурашка. І передати співчуття через віце-прем'єрку Голікову. Путин через Голикову пожелал пострадавшим при теракте в Крокус-Сити-Холле выздоровления. Ви держите здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. І уся ця боягузлива мовчанка виглядала ще більш принизливо на фоні висловлення співчуття від іноземних дипломатів із недружественних государств, які на випередки засуджували і висловлювали власне те саме співчуття. Від німецької, британської МЗС і до єлисейських полів. І усіх раптово до росіян прокинулася емпатія. Навіть радикальні туристи із Хамас приєдналися до флешмобу, а тим часом Путіну писали звернення на цілих 5,5 хвилин, яке б мало поєднати терористів і діл із київським режимом. Найдені і задержані. Зачіпки, а водночас нитки, які вели до того самого вікна на кордоні, почали шукати відразу біля стін Крокус Сіті Холла, куди розгвардійці примчали лише через годину. Перевіряючи начебто замінований мікроавтобус з українськими номерами старого зразка. Під час обшуків з'ясувалося, що номерні знаки мають білоруське походження. Ну, не склалося. Журналісти федерального НТВ взагалі над фактчекінгом не заморочувалися. Випустили в ефір діпфейкового секретаря РНБО Олексія Данілова, який зізнався у причетності України до інциденту у Крокус Сіті Холлі. Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше. Все-таки братній народ, а сиродичів треба частіше радувати і частіше до них у гості ходити. Поки ж тривав теракт, телеграм-канали на випередки звітували про наслідки та полювання на біле Рено, Перший канал транслював шоу «Голос». А згадав, що вміє працювати у форматі інформаційного каналу лише наступного дня. Зранку. Власне, це було відзеркалення Путіна. Обратіть увагу на змінення в програмі Первого каналу. Сьогодні в нашому ефірі інформаційний канал і, звісно, випуски новостей. У телеграмі власне розслідування проводив і Дмитрій Анатолійович Медведєв. Дедуктивним методом вибудовував логічний ланцюжок до будинку номер 11 на вулиці Банковій у Києві. Если будет установлено, что это террористы киевского режима, поступать с ними и их идейными вдохновителями иначе невозможно. Все они должны быть найдены и безжалостно уничтожены как террористы, включая официальных лиц государства, совершившего такое злодеяние. Превентивно погрожувала за злодеяние расправою не лише так звана політична еліта РФ. Стала на вуха и ліберальна російська опозиція, яка активно видовбує собі місце в українському сегменті YouTube. Если это теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. И если теракт стоит в один ряд с кровавым пиаром, как рейд РДК, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, то это катастрофа для Украины.
Уся конструкція щодо звинувачень України почала сипатися ще на стадії фундаменту із самого вечора, коли з'явилися перші повідомлення у західній пресі про причетність до теракту організації «ІДІЛ». «ІДІЛ» останні два роки був зациклений на Росії, критикуючи Путіна у своїй пропаганді. Про те, що на території країни терористки плануються теракти, американські спецслужби, нагадаю, попереджали Кремль ще на початку березня. Навіть закликали до евакуації власних громадян. Але за версією Путіна це всього лиш шантаж. Шантаж із 133 трупами. Але от марно сподіватися, що хоча би хтось із звати поклав провину на імпотентні системи. Винні самі жертви. Ну, у нас и народ, все им игрушки. Нашли, блин, вашу мать, время ходить на концерты. Это потому, что не знают, что происходит в мире сейчас. А почему не знают? Да потому что дебилы телек не смотрят. Я смотрю, и меня на эти концерты на пушечный выстрел не заставишь ходить. Все им Путин виноват. Правильно, рецепт простий. Побільше дивитися зомбоящики, шукати український слід. Операція по зачистці здання кроку Сітіхол до сих пор не завершена, вона продовжується. Докази якого представники ФСБ нарешті знайшли у Брянській області, в кількох кілометрах під білоруським кордоном. Коли були опубліковані перші кадри із затримання терористів, а судячи із зовнішності, вони мали відношення до України, таке ж як Путін до створення Бельгії чи Собчак до російської опозиції, у ФСБ відразу спромоглися без доказів притягнути за вуха співпрацю із Україною. Террористы, участвовавшие в теракте в Кроку-Сити-Холле, пытались скрыться в сторону российско-украинской границы. Террористы планировали перейти границу и имели контакты на украинской стороне. Що цікаво, окремо виведеним пунктом було й повідомлення, цитую, про те, що теракт в Кроку-Сіті був тщательно спланірован. Нагадаю, що операція зайняла всього лиш 15 хвилин. І виникає відразу кілька запитань. Якщо ти реально плануєш теракт, то не варто було б хоча б одного разу змінити авто? А не тікати у бік західного кордону на тому самому білому Рено, скрини із яким розлетілися в перші хвилини після теракту? Рено Логан, який зараз розшукується... Друге, возити із собою паспорти громадянина Таджикистану. Це також свідчення до безполонної спецоперації. І ще одне запитання. Щодо версії посла Білорусі на Росії Дмитрія Крутова, що туристи-таджики намагалися спочатку прорватися через білоруський кордон, а не український. Там також на них Буданов чекав. І ще одне, що робили представники білоруських спецслужб на території Росії? Хіба так можна? А, ну ледь не забув, ви ж союзне государство. Туди-сюди ядерні боєголовки ганяєте, подумаєш, якісь спецслужби. Владимир Путин и Александр Лукашенко утвердили планы интеграции на 2024-2026 годы. Проверьте багажник, там под запаской лежит сало, горилка, шаровары, вышиванки. Даже моя бабушка на восьмом десятке, которая 24/7 у телека, сказала, что Украина явно не причастна. Макрон причастен к теракту. Он предоставил Рено Логан. Макрон – Рено, а Украина – окно. Дивно взагалі, що в багажному відділенні не неслося візитки малюка. Ти с ним виделся? Ходиш от Едаги? Ти виделся? Он с ним не был. І лише після звіту голови ФСБ Бортнікова та опублікованих звинувачень зв'язків із Україною, Путін все ж таки наважився записати те саме звернення. Всі четверо непосредственних исполнителей теракту. Все те, хто стріляв, убивав людей, знайдені і задержані. Ну, дарма перехоплювали це авто в Брянській області, бо ці от таджики були чи не єдиним шансом Путіна прорубати окно до однополярного світу, яке забите санкційними дошками від часу повномасштабного вторгнення. І світу, за яким так тужить російська еліта. Дуже тяжело жити, не будучи раз в год в Парижі, раз в год на Лазурному берегу. Да і нам тяжело, в общем. Вже після того, як Путін навів неспростовну доказову базу про причетність України до теракту в Крокусі, підвивати неоцарю в телеграмі почала Маргарита Симонян, винюхавши також український слід. Цитую, понятно, это все было срежиссировано не братьями. Прокинувся і політолог Марков, вимагав від Зеленського видати організаторів теракту і припустив, що це був голова української розвідки Буданов. До речі, про панинський телеграм-канал «Рядовка», який, як відомо, напряму пов'язують із російським Міноборони, пішов ще далі. І звинуватив, увага, український ПСО у розпалюванні ворожнечі серед росіян до громадян Таджикистану. Ну, але ж не було жодного жоднісінького повідомлення про те, що українці звинувачують таджиків у теракті в Підмосков'ї. Не відкрию секрету, що події 22 березня напряму пов'язують із путінським трюком під назвою «Рязанський сахар», який кремлівський режим неодноразово провертав із росіянами до
ще після виборів. Тому й теракт у Крокус-Сіті-Холі, який відбувся рівно через тиждень після переобрання царя, може бути черговим спусковим гачком, який диктатор використовує у своїх шкурних цілях. Вони намагались скритися і двигались в сторону України. Можливо, заради оголошення чергової невідкритої мобілізації. Але усе це водночас продемонструвало слабкість режиму, що й відзначили західні ЗМІ. CNN. Масштаби кровавой бойни унизительны для российского лидера. Wall Street Journal. Стрельба напоминает о террористических актах на столицу, совершенных чеченскими повстанцами в 2000-х годах, и подрывает образ непобедимого Путина, который он пытался создать перед президентскими выборами. Найбільше ж піарився на смерті співвітчизників автор і виконавець неофіційного гімну СВО «Шаман». Протягом доби встиг вигукнути двічі. Спочатку пообіцяв компенсації жертвам. Родні, любые беды и напасти всегда сплочали нашу страну. А згодом встановив рекорд із хайпожерства. Не лише написав текст пісні, присвячену теракту, але й встиг записати якісний відеоролик. «22.03.2024. В принципі, ця дата точно закарбується в пам'яті усіх росіян. 22.03.24. І увійде в історію як розв'язання іділу війни проти путінського режиму. І на цьому позитивну висновку поставимо кому. Це був Юра Гаврищак, Вісті. І традиційно закликаємо вас не забувати донейтити на Сили оборони України. Не змінення в програмі Первого каналу. Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело.